Найбільше автомобілі потрібні для аварійної служби, яка обслуговує будинки, каже Володимир Баб'як. Цим машинами буде користуватися аварійна служба. В нас на підприємстві діє наш підрозділ, структурний підрозділ аварійна служба, яка займає дві бригади щоденно, працюють в цілодобовому режимі. Одна бригада – це є два слюсарі електрики, які в разі виникнення аварійних ситуацій по електричних мережах міста, по житлових будинках, які проводять нас в управлінні, обслуговують їх як вдень, так і вночі, так само і сантехнічна бригада, в тому числі з газозварником. Зараз підприємство має на балансі 4 авто, 2 вже не підлягають ремонту, ще один лагодять щотижня. Оновленому автопарку найбільше радіють водії. Машини виходять з строю щогодини, ремонтуємо своїми силами і купуємо, що нову машину їхати, то нову. Ці автомобілі дозволять покращити роботу служби та пришвидшити вирішення проблемних для мешканців питань. Ольга Гриців, Сергій Русиняк. Новини телерадіокомпанія РАІ.